Доброго здоров'я, пані і панове. Повертаємося в інформаційну ходу. Це телеканал Київ, це проєкт Київ Лайф. Мене звуть Василь Климчук, і ми вже поговорили з вами про газ. Часу часу у нас в полі вікні з'являється картинка, пов'язана з тією ситуацією, що відбувається тут неподалік. Ми трохи далі про неї так само будемо говорити і акцентувати вашу увагу на тому. Але наразі в нас, шановні, те, що важливо, дороги, тротуари, сквери, парки, місця для відпочинку, дизайн населених пунктів, санітарно-гігієнічні норми. Все це в Україні і в Києві, зокрема, потребує вдосконалення. І не зважаючи на те, що в Києві останнім часом помітні величезні зміни. Відкриваються нові парки, ремонтуються дороги, проспекти, шлях до ідеалу ще досить довгий. Саме про це і поговоримо сьогодні з нашими гостями. Я би зразу представив вам Тараса Панчія, але він... Чекаємо, можливо, його запізнення якраз і стосується тієї історії, що відбувається тут у дворі на Хрещатику, на розі Хрещатика і Європейської площі. А поки що от Олег Матійців, голова громадської ініціативи «Європейський вибір Києва», голова Асоціації житлових будинків «Житлосвіт». Добрий вечір. Пане Олеже, добрий вам вечір. Дякую. Ну, всі ми хвилюємося, тому що частина тут в нас компанії без світла, енергію, звісно, відключили. Але нічого, в таких умовах будемо, я думаю, говорити про благоустрій і про перспективи, які все ж таки попереду є. Шановні, а вам хотів би сказати, що, будь ласка, долучайтеся до голосування, або просто, як то кажуть, висловлюйте свої думки на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці, в Твіттері. От цікаво, чи задоволені ви тим, як, наприклад, прибирають вашу вулицю чи мікрорайон на сьогоднішній день? Так, ні, або настільки прибирають, що ви просто не звертаєте на це уваги. Я думаю, що оце була б, мені так здається, найвища оцінка. Бо коли в Європі запитуєш людину, як звуть вашого прем'єр-міністра, він взагалі не знає, хто це людина. І він навіть не звертає уваги, бо все зрозуміло. А в нас найбільш рейтингові програми – це політичні, суспільно-політичні. І всі знають, як звуть прем'єр-міністра, склад Кабміну, як колись політбюро. Пане Олеже, вам добрий вечір. Навзаєм. Як ви дійшли нормально, не ковзались? Ви знаєте, ну... Як виглядає Київ сьогодні, от, по зрівнянню з минулими роками? Ви знаєте, Київ завжди виглядає в будь-яку зиму однотипно. Тобто, в принципі, немає дуже великої різниці між новими автомобілями по очистці міста Черновецького і сьогодні. Але... Я мушу сказати, що сьогодні дуже багато власне, киян допомагають рідному місту, і хто під під'їздом, а хто під хатою починає щось підчищати. Раніше такого не було. Тобто ми ростемо в плані самосвідомості, самоврядування. Ну, завжди ж говорили, що там, я пам'ятаю, і за попередніх часів всім магазинам, там, типу, офісу, йдіть, щось там чистять, ніхто не ходив, це правда. Це просто знайшли аргументи, як вам здається. Я маю на увазі до тих людей, аргументи знайшли. Я думаю, що самосвідомість людей росте, і вони розуміють, що спасіння, в тому числі киян, це справа рук самих киян. Я вже бачу, як Тарас Панчій зайшов до студії, так що я думаю, що якраз в час, пане Тарасе, ви приєднуєтесь, заходьте до нас на майданчик. А картинки і камери дають нам можливість спокійно, аби ви зайняли місце. Добрий вечір. Дякую дуже. Я скажу, що Тарас Панчій – це перший заступник директора департаменту в міській адміністрації, яка займається, власне, тими питаннями, про які ми тут і говоримо, про благоустрій. Дякую, от колеги підказують, що ви все ж таки доїхали. Пане Тарасе, ми тут почали говорити про можливості нормального якби, сприйняття ситуації сучасної в Києві, людьми там подобається, як дійшли і так далі. Взагалі, якою кров'ю дається от сьогоднішнє те, що одне з варіантів відповіді на запитання до наших глядачів у Фейсбуці, як ви ставитесь до сьогоднішнього рівня, сприймаєте його, не сприймаєте, чи не звертаєте увагу. Як я кажу, якщо все окей, то люди просто не звертають увагу. От якою кров'ю це сьогодні дається? Ну, і хочу сказати, перш за все, що, наприклад, якщо йде в нас, ну, після закінчення снігопаду, приблизно на території міста Києва працює більше 500 одиниць техніки. Цей парк і оновлюють і управління зелених насаджень, і управління шляхоексплуатаційних, ну, які утримують дороги. Також більше 5000 комунальних служб. Зараз ми от в цьому році ще закупили додатково 2 снігоплавильні комплекси. А вже закупили? Їх зараз от мають зараз запустити. Я думаю, що вони супер.
а в наступному році їх взагалі один планується побудувати великий стаціонарний снігоплавильний комплекс для того, щоб якраз от у нас є проблеми з вивезенням снігу. Да? Зараз ми знаходимо майданчики. Ну так, бо це ж сніг золотий виходить. Якщо повантажити його на камази там чи на мази, воно ж палиться солярка, щоб катати це. Ну, це одна сторона питання, а друга сторона питання, що це ще шкодить на екологію. Ну так, да, куди вивозити? Куди вивозити? Де висипати? Абсолютно вірно. Також у нас на території міста Києва працює інспекція з благоустрою, які фактично координують роботу комунальних служб, також працюють з приватними підприємцями, тобто з юридичними особами, які також допомагали прибирати сніг. Я чув, от пан Олег сказав, зараз більшість свідомих киян виходить на вулицю, беруть самі лопату і самі прибирають біля своїх приміщень. Це з однієї сторони великий плюс. Це дійсно багато є людей, і вони так, як в себе біля будинку, ну, прибирають. А з другої сторони, я хочу сказати, що ми зараз відпрацювали досить ефективний механізм, який працює. Тобто, в нас, коли йде попередження про погіршення погодних умов, ми, як мінімум, з всіма приватними підприємцями розносимо їм листи попередження, що там через два дні або там наступного дня в нас планується погіршення погодних умов, просимо забезпечити там утримання відповідної території, а на території міста Києва вся закріплена за певними балансоутримувачем. І це не тільки комунальні служби. Чекайте, ми от приватні... з паном Олегом говорили, які ж аргументи, тому що і раніше так би зверталися до власників цих територій, але тоді не чистили, а зараз чистять. Ну, тобто, чому? І... Це самосвідомість чи якісь санкції? Ну, за рахунок чого? Ну, партнерство і... якесь інше? Ну, по-перше, ми їх стимулюємо якимось. Ми їх попереджаємо, що вони потім не можуть сказати, ми не знали, що випав сніг. Ну, хорошо, або... якщо вони не знали, випав сніг, вони не почистили. Далі ну, тоді, відповідно, складаються приписи, адмінпротоколи і приписи. Звичайно, що в нас зараз сума штрафів невелика. Да? Якщо, наприклад, це фізична особа, то максимальний штраф 1360 гривень. Якщо це юридична або посадова особа, 1700 гривень. Є такі в нас, наприклад, території, які не прибрані, наприклад, якщо це біля великих торгових центрів. Ну, там, як правило, вони відпрацьовуються, але, наприклад, вартість прибирання даної території може коштувати більше 1700 гривень. Тобто навіть оця сума штрафу не завжди дозволяє компенсувати витрати, які були понесені, наприклад, на утримання. Я хочу сказати, що всі балансоутримувачі, вони можуть прибирати або власними силами, або заключати навіть договори з нашими комунальними підприємствами, і вже тоді комунальні підприємства будуть ставити їх в графік і відпрацьовувати. Пане Олеже, от, ну, хорошо, просто завершуючи, скажу чесно, що не один пост в Фейсбуці я особисто сказав, що я задоволений якістю в цьому році шляхів, доріг і як їздити взагалі по дорогам. Коли в нас фотають речі такі, що от кордон України, сніг, переїхали, там Польща, все почищено, то приємно, що столиця в нас була. Це як я водій, просто як водій кажу. Ну, звичайно, що якщо... Ми вже з'ясували, це ж супер. Я хотів би сказати, пане Олеже, але все одно, на що жаліються найчастіше люди? Як вам видається? Ви знаєте, люди взагалі жаліються на все. Бо нема меж. На все і завжди. Я думаю, що сьогодні люди менше все жаліються на роботу благоустрою. Тобто сьогодні акценти більше зміщені на інші моменти, ніж на... ну, такі речі, як там благоустрій. Ви хочете сказати, що просто життя, соціальна атмосфера тощо, воно якби забирає на себе більше уваги, ніж те, що там чи пофарбовані якісь речі, там можливо, я повторюся, але коли ти виходиш з під'їзду і бачиш, що маленький тракторець управляючої компанії проїхав по під'їзду, тобі треба переступити оцю межу, яку він трошки прогорнув, то тобі таки хочеться з багажничка дістати лопатку пластикову, гарненьку. І бути саме свідомим. Яких немає, до речі, назад. Дефіциту цього року. І прогорнути те місто, де він трошки там допомогти двірнику. Ну, тим не менше, люди, ну як це, з задоволенням роблять, як вам здається, чи навпаки вони роблять це і бурчать про цього? Знаєте, людина, коли зайнята справою, це завжди задоволення. Навіть коли лопатку взяти і розвернути. Це точно. А коли ми говоримо про екологію Києва, часто можна почути, що за останні роки столиця втратила там певні лісові насадження тощо. Як ви можете це прокоментувати? Це відповідає дійсності? Чи там Голосіївський парк, от, приміські якісь території? Ну, звичайно, що, ну, перше за все... І з чим це пов'язано? Може, це старі дерева рубають, а може і ні?
Ну, перш за все, хочу сказати, що дійсно йде очистка, наприклад, там, ну, зріз сухостою, обрізка певно, зелених насаджень. Звичайно, що Київ розвивається, появляються якісь нові будівництва. Тобто, звичайно, що тоді описуються, складаються акти обстеження зелених насаджень, і відповідно вони видаляються. Але я хочу сказати, що в місті Києві також затверджена програма розширення зелених зон. І навіть якщо видаляються зелені насадження, там відповідна компенсація і з кожним але роком майстрами... Ви свідомі того, що це все як відбувається за планом, за якимось? Чи є все ж таки якісь моменти, які пов'язані з незаконною вирубкою лісів? Ну, зараз зима, я просто кажу, що зелені менше, чи її взагалі немає, і видно, що була тут начебто так достатньо густо, а сьогодні вже рідко. Ну, я хочу... Є такі випадки, що люди просто їдуть і рубають ліс? Ну, і палять там, чи смажать щось, і тощо? Ну, зараз таких випадків, ну, наприклад, якщо... Ну, ви контролюєте цю ситуацію? Абсолютно є там вірно. І інфраструктура, яка займається? І що буває таким людям, які беруть тракторець, їдуть в парк, пиляють там вночі і відвозять? Ну, хочу сказати, що... Перш за все, є балансоутримач кожної території. Так. Всі зелені насадження, практично, вони в місті Києві фактично, за кимось закріплені, які несуть за них відповідальність. Звичайно, що в нас є де-не-де трапляються там стихійні, да, незаконні вирубки. Наприклад, як в нас це було там на Труханому острові, де з допомогою там, і правоохоронних органів, громадських діячів доводилося там спіймати. Зараз там йдуть і порушені кримінальні справи. В таких випадках є. Ну, ми намагаємося це максимально компенсувати. І зараз вже аж так, щоб сказати, що там максимально там стихійно вирубують зелені насадження, немає. Хоча, хочу сказати, є також факти вандалізму. От, наприклад, навіть перед Новим роком у парку «Перемога» у нас були зрізані ялинки, які були посаджені фактично там, ну, буквально пару там, місяців. Кілька років, ну там два роки назад. Це мінус. Ми їх і старалися вже і обробляти спеціальними там речовинами, плюс створили лісові патрулі, плюс посилене патрулювання, посилили. А що буває такій людині, яка все ж таки пішла на такий крок? Якось передбачено законодавство? Ну, перш за все, хочу сказати, якщо правоохоронні органи, так, вони фіксують даний стан, балансоутримуючи нараховують суми збитків, і тоді вже в судовому процесі через суд вже... Це штрафи чи ув'язнення? Я просто... Ні, я це хочу, штраф. Я хотів би, щоб все про це, всі про це знали, тому що навколо Києва, ну, я не кажу про Київ, окей, ви там займаєтеся столицею, навколо Києва це абсолютно поширена історія, коли є типу щось ліс, і там завжди хтось з пилкою ходить. Ні, ну тут в нас таких фактів немає, навіть якщо в нас є свої там три лісопаркові господарства, це Святошинське лісопаркове господарство, Дарницьке лісопаркове господарство і Кончі-Заспа, то там в нас, ми навіть зараз от посилили саме безпосередньо патрулювання, збільшили кількість лісничих для того, а штрафи максимально... це які? 1000 гривень, 2000? Ну, на даний момент, що стосується штрафи, по які стосуються 152 статті, от максимальний штраф, як я вже сказав, 1700 гривень. Звичайно, що такі штрафи, ще раз повторюсь, не мотивують. Ну, звичайно. Ми вже розробили зміни до адміністративного кодексу. Зараз вони знаходяться на розгляді в комітетах Верховної Ради. І завдяки безпосередньо Білоцерківцю Дмитру, в тому числі, він зараз є народним депутатом, а раніше він був директором департаменту, він досить тонко володіє цією ситуацією. І ми надіємося, що ми внесемо ці зміни. Це перше спрощення складання адмінпротоколу, і друге збільшення штрафів майже до 40 тисяч гривень. Більше не можемо, тому що там вже наступає кримінальна відповідальність. Ну, я думаю, що кримінальна. Ну, це така справа. Шановні, в нас є телефонний дзвінок. Перед ним я хотів би, аби ви звернули увагу на полі екрану. Якраз та історія, що відбувається зараз у дворі, власне, нашого приміщення, це на розі Хрещатика Європейської площі у столиці України і у дворі готеля «Дніпро». Ми так на куті, якраз щойно горіла будівля, вона, правда, не заселена. Так, ви не знаєте, що це за будинок? Це якийсь, ну, є інформація у Фейсбуці від дописувачів, що це якась історична будівля, але пан Олег каже, що в нас тут всі історичні будинки. От, але там ніхто не жив, але горіло так славно. Може бути, бо це ж саме історичний ареал міста Києва, але я дійсно заходив в студію, бачив, стояла Київська аварійно-рятувальна служба. Ну, у нас пів будинку немає світла. Це, слава Богу, що от студія у нас працює в таких військових, напіввійськових ми умовах. Так що от така історія, ми от її тримаємо в полі. Полі зору, ну, не дай Боже, там би сталося щось із людьми, але поки що говорять рятувальники, що людей вони там не знайшли, хоча вже пожежа загашена. В нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, ми вас слухаємо уважно. Доброго вечора. Добрий вечір. Миколаївна, Київ. Дуже приємно. Я хочу
запитати ваших гостей студії. Все-таки ви заявляєте, що в благоустрої в Києві все нормально. Я корінна киянка, мені 70 років, але такого Києва, як останні роки, ще давно не було. Сніг не прибирається, Печерський район міста Києва, Чигирина вулиця, Івана Кудрі, і всі вулиці, які йдуть до метро Дружби, неможливо йти. Ви розказуєте, що проходять, да, вранці десь чи там ввечері проїжджає вони, транспорт за цей малий, мала механізація, вони там сніг розгребли, двірників зовсім не видно. Я вже неодноразово сама 70 років брала лопату і допомагала, як кажуть, розгрібала. Тому це все. Я не знаю, звідки у вас інформація, таке враження... Ну, в нас в студії просто є, ну, реальний начальник управління контролем за благоустроєм. Я не знаю, звідки в нього інформація. Я думаю, що просто кожного дня з нею працює. Ну, так мені здається. Ні? Хочу сказати, пані Ірино, звідки в нас ця інформація. У нас вся територія міста Києва розбита на так звані сектори. За кожним сектором закріплений інспектор з благоустрою. Він в разі виявлення порушень зразу терміново вживає заходи до балансоутримувача. Чи це комунальне підприємство? Чи це приватний сектор? Хорошо, а якщо от конкретно от сніг лежить неприбраний, ну що цій жіночці говорити неправду? От зараз на цей момент дивіться, там Кудрі немає, не почищено. Що далі відбувається? В даному випадку, перше, можете зробити саме простіше, або заявку на 1551, вона швидко спускається на балансоутримувача і стоїть безпосередньо. Це пряма лінія, короткий номер 1551, людина може подати заявку і сказати, ви можете сказати не тільки в студію, ви ж бачите, додзвонилися до студії, це ж ви знесли телефон, включили телевізор, все почули. А можете 1551 спокійно, хоч щодня туди дзвоніть і кажіть, де ви побачили непочищений сніг. Ну, або друге, це диспетчерська департаменту міського благоустрою. І я хочу ще раз наголосити, безпосередньо департамент міського благоустрою, він більше здійснює як контрольну функцію. А є комунальні підприємства або юридичні особи, які... А в Печерському районі це хто? Ну, якщо там стосується, якщо це вулиця Кудрі, то, звичайно, так, як правило, всі вулиці, тротуари, вони знаходяться на балансі комунального підприємства шлях ще у Печерського району. Ну, ми зараз дякуємо вам за вашу інформацію. Ми додатково зараз безпосередньо перевіримо дану інформацію. Є... Але я думаю, вулиця Кудрі – це одна із таких центральних, ну, та, вулиць. Там люди тому... їздять, я... ну, окей. Дійсно, є... Але ходять, не тільки їздять, вони і ходять. Абсолютно. Це дуже важливо. Я якраз до пана Олега, оскільки зима, люди ходять. Якраз зараз така ситуація, температура то мінус, то плюс. Бурульки. Як ви гадаєте, наскільки на сьогоднішній день в Києві от варто людині ходити з піднятою головою? Є служби, на вашу думку? Тобто є люди, які займаються дослідженням, окрім пішоходів, які дивляться, аби на голову щось не впало? З цією історією як ситуація? Дивіться, з цією історією трошки складніше. Чому? Тому що якраз реформа ЖКХ, вона працює від... власника будинку. Будемо казати від співвласника. І ми знаємо чітко, що перехідні положення закону про житлово-комунальні послуги, якими говориться про те, що будинки повністю передаються співвласникам, починає працювати 1.05.2019 року. Тобто до літа цього року в кожному будинку повинен бути створений орган самоорганізації. Чи то ОСББ, чи то будинок повинен зборами співвласників прийняти рішення щодо управління цим своїм будинком. І от саме від цього управління цим будинком залежить, як будуть висіти бурульки чи не будуть висіти бурульки. Тому що співвласники визначають виконавця послуг, який займається цим питанням. Ви хочете сказати, що, не дай Бог, там з будинка ОСББ впаде бурулька, те, винен шеф що, ОСББ? Що досягнення європейського світу утримання так. міст – це досягнення активістів, активістів місцевого самоврядування. Тому, якщо кияни хочуть навести лад у місті Києві, вони повинні активніше займатися місцевим самоврядуванням, створювати об'єднання. Тобто не треба дзвонити Кличку і говорити, що у нас бурулька висить. Кличко жодного відношення до будинку не має, тому що спільне майно... Це треба, от, щоб люди просто зрозуміли, я спеціально це кажу. Приватне. Угу.
Тобто, що спільне майно, що квартира – це приватне майно. Ну так, це вже не державне житло, і його просто і там так, платять за квартиру. І так само внутрішньобудинкова територія. Тобто, виїзди з будинку і все інше не повинні чистити комунальні служби, цим повинні займатися безпосередньо утримувачі будинків, а перед цим співвласники повинні прийняти рішення, хто у них буде виконувати ці роботи. І тоді вже буде у кого списати, тоді вже виконавець послуг наближається безпосередньо. І це у нас зараз поширена практика? До власника. Дивіться, ще раз повторюю, 1.05 цього року включається повністю закон про те, що співвласники мають управляти своїм спільним майном. 1.05.19 року. Так, і з цього моменту органи місцевого самоврядування... І з цього моменту органи місцевого самоврядування навіть не мають права призначити управителів на ці будинки. Окей. Тобто повністю співвласники відповідальні за ці будинки. І я закликаю киян швидко створити або СББ, або зборами співвласників приймати рішення і займатися цими питаннями, і не тероризувати владу в питаннях внутрішньобудинкових владу... і навколо... Ще раз повторюю, влада жодного відношення не має, тому що спільне майно – це приватне майно співвласників. Ні, і земля в тому числі. Так, Бурулька. Погоджуюся в деякій мірі з паном Олегом. Там всі дійсно, погоджуються, але... Знаєте, це, як зараз у нас закон децентралізації, це так само спускається все на будинок. 200%. От тоді власники вже безпосередньо несуть відповідальність. Що стосується сьогоднішньої ситуації, безпосередньо сьогодні з самого ранку, оскільки почалася відлига, інспекція повністю з благоустроєм, повністю сьогодні обійшли всі на будинки. На всяк випадок, правда? Всім приписи, всім приписи вручили, вже навіть були складені певні адмінпротоколи. Хочу сказати, всіх балансоутримувачів, як правило, це при керуючих компаній, бо вони координують роботу ЖЕКів ОСББ, в них є додаткові вишки, є спеціально створені бригади, які повинні очищати від снігу дахи, від бурульки. Також ми додатково в цьому році ще створили при управлінні надзвичайних ситуацій додаткові бригади, є Київська аварійна рятувальна служба. Сьогодні інспекція вся прийшла, все описала приписами. Ми максимально зараз, Петро Олександрович поставив досить чітко цю задачу. Всі голови адміністрації безпосередньо перевірили їхній стан. Сьогодні був об'їзд і голів районів безпосередньо інспекції з благоустрою щодо виявлення цього стану. І зараз максимально ці бригади наші усувають ці недоліки. Ну і дахи, тобто ми... дахи в тому числі, так? Да? Ви... Хочу єдине, що звернутися, оскільки дійсно зараз іде відлига, як би не працювали, але все одно здоров'я важливіше. І може пасти бурулька і понести певну витрату. І воно потім ти будеш доказувати, можливо, ти будеш хто і прав, хто, та, але здоров'я вже того не повернути. Тому звертаюся безпосередньо до всіх киян. От зараз буквально от кілька днів, да, коли йде відлига, все рівно, дивіться на гору. Якщо ви проходите 100%. Під будинком, дивіться під нагору. Якщо ви виявляєте тільки такі недоліки, знову ж на ту саму 1551, на диспетчерську департаменту міського благоустрою, щоб ми могли швидко відреагувати на даний факт. Плюс звертаюся до всіх балансоутримуючих будинків. Якщо ви навіть не встигаєте вчасно там усунути бурульки, огородіть це сигнальними стрічками, зробіть там попереджувальні знаки. Краще два рази зробити якусь примітивну захист. Проблем немає. Абсолютно вірно. Примітивний захід для того, щоб максимально зберегти здоров'я людей, тому що... У нас є дзвінок на цей момент. Алло, добрий вечір, ми вас слухаємо уважно. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звуть, звідки ви? Скажіть, будь ласка, чи відноситься до благоустрою Києва стан наших дерев? Дякуємо. Та, ну, ми... Зараз, коли все опало... Заждіть хвилинку. Та ми чекаємо. Листя опало і омела з'їдає наші дерева. Зараз дякуємо. Дякую за запитання, досить актуальне питання. Ми зараз, до речі, всім балансоутримувачів вже відправили відповідні листи, оскільки зараз якраз така погода, і ми зараз будемо включати це як в рейтинг оцінювання районів і безпосередньо балансоутримувачів. Тобто, дивіться, є зелені насадження. Вони знаходяться на якійсь балансовій території. Якщо раніше за всі зелені насадження відповідав так званий зеленбут або управління зелених насаджень, то зараз, якщо ці зелені насадження знаходяться, наприклад, там, на території ОСББ або на території там, ЖЕКу якоїсь, або на якійсь приватній території, то безпосередньо
безпосередньо цей балансоутримувач несе відповідальність за утримання цих зелених насаджень. Він може або власними силами зробити там кронування, усунути сухостій, то же саме, запросити спеціалістів, відслідковуючи ситуацію, щоб зрізати там помелу, чи в даному випадку, або звернутися відповідно до комунальних служб того адміністративного району для того, щоб ці роботи провели вони. В нас є безпосередньо, ну, не так інспектора, інспектора також звертають, вони пишуть приписи безпосередньо на комунальні служби або на балансоутримувач. Але ще раз повторюсь, кожен киянин, він так само, як в себе на подвір'ї, якщо він бачить якийсь недолік, ну, він, якщо, так як сказав пан Олег, він платить за утримання певної території, він може звернутися чи там до СББ, чи до ЖЕКу, що, і вимагати за свою плату відповідних послуг. Якщо такого не вимагається, тоді, звичайно, потрібно звертатися. А от як в вашому випадку це все відбувається? Конкретна ситуація. Ви знаєте, в нашому випадку якраз ми навчаємо співвласників управляти цим спільним майном. І ми сьогодні лобіюємо в тому числі перед міською владою питання про те, щоб зробити розподіл по кварталам сьогодні в Києві є, а розподіл меж будинків немає. І от коли буде розподіл меж будинків, коли повноцінно співвласники візьмуть владу в своїх будинках в руки, треба буде зробити розподіл і меж. І прибудинкова територія, так, і не просто прибудинкова будинкова територія, а територія належна до житлового комплексу. Туди будуть входити ці зелені насадження. І ми чітко будемо знати, де чи є дерево і хто його обслуговує. І в той момент, ви знаєте, дуже легко, ну, я скажу таке слово, напряч виконався послуг, якщо у тебе все чітко врегульовано. Сьогодні ці питання, вони досить чітко не врегульовані. Чому? Тому що будинки, вони співвласників, а земля до будинків недооформлена. І виходить, що комунальні підприємства, я вже так, ну не те, що на захист, а нагружають в тому числі і зеленими насадженнями, і аварійними деревами значить, прибудинкової території, які повинні обслуговувати ОСББ і будинки неюридичні особи, які прийняли рішення щодо управління своїм майном. Тобто, ці питання просто комплексно треба вирішити один раз, щоб всі співвласники знали, де їхні дерева і знали, до кого звернутися. Ви їх навчаєте, але, в принципі, якби треба поставити, можливо, рамки, коли цей процес повинен закінчитися, знаєте, бо він буде безкінечний просто. Ще раз повторюю. Значить, одні вас почують, інші не почують, одні прийдуть. В минулому році відбувся апофеоз закінчення регулювання відносин співвласників з виконавцями послуг і з органами місцевого самоврядування. Чітко. Тобто реформа вийшла в режим, коли треба її просто імплементувати на території. І в цей момент не потрібно розслаблятися саме співвласникам. Тому що якраз вони повинні пройти це навчання. А не можна рамки поставити власникам? Тому що жильці, наприклад, ми от живемо, наприклад, ми зацікавлені в тому, щоб в нас було все окей. Дивіться, ми живемо в Україні, не в Казахстані. Це в Казахстані. Вони сьогодні сплять в комунальному будинку, а зранку вони прокинулися всі в ОСББ. Так зробив Казахстан реформу. Їм тиждень не вивозили сміття, поки вони не зібралися на збори. Оце був Казахстан. Тобто ми в Україні так проводити реформу. Як це ми не можемо? Ми поклали гроші в сберкасу, ранці прокинулися, а там нічого нема. Про що ви говорите, пане Олеже? Ми де живемо? Ми живемо в мозку в своєму, пане Олеже. Про що ви говорите? А не можна поставити рамки дійсно, от як зробили з автомобілями на європейській реєстрації? Сказали, пільгове розмитнення, крапка. Хочете далі пільгу? Ні. Ну, точно так же і тут. Ну, скільки можна вмовляти? От зараз тут, розумієте, дуже... А то ми в Україні живемо. Так ми доживемося, пане Олеже, з вами в Україні. Ну, тут, перш за все, повинні бути і промотивовані мешканці або співвласники цих будинків. А й чим? І що стосується безпосередньо адміністрації, от вони дали всі повноваження. Звичайно. А він же про це і скаже. Співвласники, вони, по-перше, вони і зацікавлені, щоб вони знали чітко межі своєї території. Пояснюю, чому. Перше, наприклад, навіть стикаємося з таким, вони хочуть огородити свою територію. Хочуть поставити, наприклад, там шлагбаум. Та не умовно. Ставлять шлагбаум, але він відкривається, тому що орендатор
будинку, який там, я не знаю, генделик тримає, він буде судитися, бо це не домова територія, і відкрити шлагбаум. Але коли це буде відведена земельна ділянка, будуть закріплені межі. І проблем з цим немає. І в них не буде. А зараз це є земля загального користування. Це є так само будь-хто, навіть, наприклад, якщо це і не орендатор на першому поверсі, а будь-який мешканець сказав, що йому цей шлагбаум заважає. І, відповідно, оскільки це земля загального користування, тоді він повинен бути демонтований. Тоді вже силами комунального підприємства не змушені демонтувати. А ви вчите, як той шлагбаум поставити? А вони, як його правильно узаконити? Ні. Ви знаєте, ми навіть можемо навчити, як зробити так, щоб бурульки не висіли з даху. Це робиться дуже просто. Так, будь ласка. Збираються збори, приймають рішення щодо уповноваженого взяти кошти європейських урядів, американського уряду на реконструкцію або, значить, інші речі. Ці гроші беруться і, значить, утеплюється криша, ложе дах, піддашок, значить, ложиться спеціальні водовідвідні, значить, труби, і це все стікає, і бурульки більше не висять. Тобто, але це рішення повинні прийняти співвласники. На зборах. На зборах співвласників. Закон 417-19 чітко виписує цю процедуру. Це можна прийняти або в режимі ОСББ юридичної особи, або такі ж самі рішення ви можете прийняти в альтернативній формі зборами вирішивши питання з бурульками, з територією і поставити шлагбаум. Так. Все можна. Це нас, пане Тарасе, я перепрошую, у нас є телефонний дзвінок, людина там вже чекає. Ми перепрошуємо дуже зараз. Алло, слухаємо вас уважно. Доброго вечора. Добрий вечір. Валерій Іванович Голосієв. Дуже приємно, пане Валерій. В 94-му році Марчук видав розпорядження, указ був про створення ОСББ. Я був один із перших, хто це ОСББ в 94-му році створював і був головою асоціації ОСББ у Голосієв. Ось за цього часу жодних нормативних документів, які б спрощували чи створювали ОСББ, немає. Зібрати збори, якось, зберіть збори, шановні, 30% будинку живе квартирант, які ніколи не хочуть прийти, і вони не зацікавлені, власники квартир не зацікавлені показати цих людей. А ви говорите непрофесіонально, абсолютно. І мені гірко і боляче слухати ваші ці розмови. Візьміться, будь ласка, нормативні документи, створіть асоціацію співвласників Києва, дайте спеціалістів, юристів, і тоді виходьте, будь ласка, на екран. А так це розмова просто впустую. Дякую вам, пане Валерію, за ваш дзвінок і за слова. Ану, пане Олеже, ану, тепер ми в Україні живемо, чи де ми живемо? Я вам скажу так. Активісти змін і місцевого самоврядування і самоуправління в будинках лобіювали, перелобіювали і долобіювали нарешті в 15-му році цей закон, який говорить про те, що навіть сьогодні на збори не потрібен кворум раз. На зборах не потрібен кворум. Зібрали підписи 50% плюс один або 75% плюс один квадратний метр. І у вас вже вважається створеним об'єднання. Останні, хто збирали підписи, заповнюють протокол без будь-яких кворумів. Оце сьогодні так працює закон. Тобто, 10 днів на повідомлення співвласників про те, що збори тоді-то, збираєте підписи. 15 днів на добір підписів після зборів. І 10 днів на повідомлення всіх співвласників про те, що орган, чи то ОСББ юридична особа, чи то збори співвласників прийняли такі-то рішення. Все. Тобто сьогодні вся нормативна база, яка регулює ці питання, повністю врегульована. Більше того, ми внесли зміни до законодавства щодо асоціацій. Сьогодні асоціацію можна створювати не тільки з будинків ОСББ, а дві юридичні особи, які опікуються питаннями реформи самоврядування в будинках. Вони можуть створити асоціацію. Але в цій асоціації, в цьому статуті повинно бути написано, що вони жодним чином не є членами асоціації, жодним чином не впливає діяльність, коли в цю асоціацію включаються будинки. Тобто повністю врегульовано питання для того, щоб можна було працювати. Але з чим ви пов'язуєте, що пан Валерій з Голосієва, якби зовсім інакше говорить, знаєте, що це анріал? Ще раз повторюю, так. 15-й рік. Людина з 94-го року, каже, ви знаєте, з 94-го року була прийнята постанова 95-го року про кондомініум. Перший кондомініум у себе в місті я створив в 95-му році.
Потім вийшов закон про ОСББ у 2002 році. У 2004 році ми спеціально зробили рішення Конституційного суду. Ви хочете сказати, що він лінується просто? Чи що я хочу сказати, що люди не обізнані пане в цьому законодавстві. Пане Валерію, ви не ображайтеся на наші коментарі, просто хочемо розібратися в ситуації. Ще раз повторюю, зібрали підписи. 50+1. 50+1. І у вас готові збори орендарі, що там знімають квартири. Так, дивіться, орендарі – це найкращі підписанти. Чому? Тому що орендодавці, як правило, якщо до них звернутися, вони в першу чергу підписують ці підписні листи і ці протоколи. Чому? Тому що вони фактичний стан будинку, вони знають, і вони хочуть, щоб коли створено було об'єднання, будинок розслів. Та ні, він же каже про те, що вони не хочуть світити цих орендарів для того, щоб там не платити податки. Ви знаєте, в казну Києва. Коли збираються підписи, не написано орендар або орендатор. 50+1, але якщо пан Валерій говорить, що там трошки більше 30%, то нормально, фізично, тому що це виглядає решта більше. Активісти, ініціативна група, це називається по закону, збираються підписи на підписних листах. Вони обзвонюють цих власників, орендодавців. Вони під'їжджають або під'їжджають до них, дозбирують ці підписи. Я вам ще раз повторюю, простіше зібрати підписи з орендодавців квартир і нежитлових приміщень, нежели з тих, хто там живе. Я думаю, що адресу і телефони, і пошту пана Олега Матійцева ви знайдете, пане Валерію, в інтернеті. В інтернеті спокійно поговорите і розкажете все, що ви думаєте про цю ситуацію. Я дякую всім, хто продовжує залишатися з нами в контексті живого мовлення. Ми так само це робимо, але це телебачення, шановні, 3 хвилини. Будь ласка, реклама. Ми поп'ємо водички, трошки видихнемо ситуацію. Залишайтеся з нами і, власне, не перемикайтеся. Ми повертаємося в студію. Я щиро дякую всім, хто разом з нами. Це телеканал «Київ», це проєкт «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. І я з задоволенням нагадую, що в нашій студії є Тарас Панчій. Це перший заступник директора департаменту міського благоустрою і збереження природного середовища Київської міської державної адміністрації. І він же ж начальник управління контролю за благоустрою. А також Олег Матійців, ми вже його почули, голова громадської ініціативи «Європейський вибір Києва», голова Асоціації житлових будинків «Житло-світ». Ну, отак, ну, звичайно. Вже ми поговорили з нашими гостями, і, слава Богу, ви долучалися до нашого ефіру через прямий телефонний зв'язок до моментів, пов'язаних безпосередньо із життям практичним киян, вулиці, сніг, бурульки, дерева і моменти, пов'язані з легальністю нормальної європейської роботи ОСББ і інших організацій жильців будинків. Я би хотів далі піти, тому що, в принципі, якщо ми говоримо про Київ, ну, є, звичайно, це безпосередньо такі локальні речі, пов'язані з вулицями, провулками, там, подвір'ями тощо, але є і узагальнюючі моменти, які так чи інакше виокремлюють Київ як столицю європейської держави. Тобто, коли заїжджає людина в місто, вона каже, о, це Відень, це Берлін, це Київ. От ви, коли заїжджаєте, ви бачите, в чому різниця полягає? Бо коли ти заїжджаєш в Відень, ти бачиш Відень. Нас заїжджаєш, ти бачиш, купи тут, баня тут, лазня тут, ще там склад такий, каміння продаємо. Чи як? Це жартома, але, в принципі, напевно, тут є доля правди. Ні, я хочу сказати, це, напевно, безпосередньо з розміщенням стихійної реклами. Ну, так, це і є, перші, якби, падьошки встрічають. Кілька таких основних меседжів. Перше, що стосується безпосередньо реклами і рекламних засобів в місті Київ вже розроблена за довгі роки, розроблена зараз концепція по рекламі, по розміщенню всіх рекламних конструкцій, поділено на форматні зони, і зараз іде поступово якраз масовий демонтаж. Але там же є власники цих білбордів, це дуже серйозні контори, це ж не тільки стихійні, вони ж мають документи, я просто знаю, ну, на рекламному ринку є достатньо багато легальних, але вони стоять просто там. Ви все правильно кажете, але оскільки змінилася концепція, змінилися і вимоги якраз до розміщення. А тобто можна з ними... Так, те є цей. Угу. Я хочу сказати, що якраз от в чому великий плюс зараз в місті Києві, що є тут чітка позиція, наприклад, в даному випадку це голови адміністрації. Безпосередньо за рахунок чіткої позиції, наприклад, навіть Віталія Володимировича, угу, нам простіше впроваджувати ці реформи зі зміни, тому що, звичайно, що є багато різних впливів, впливових людей, які тримають... Ну, так я ж про це і говорю. Це
це ж, ну. Але є чітка позиція, є розроблена концепція, вона максимально її висвітлюють в засобах масової інформації. І потім... Ну, це коли є ну, якась компанія, бо якщо знову ж таки говорити про ті міста, які вже торкнувся там чи інші, ну, немає такої кількості, ну, взагалі немає бігбордів, ну, навіть подивіться, центр Відня, зараз немає проблем для країни там... квиток 20 євро, полетіти подивитися, там, чи в Будапешті, ну, в Будапешті, можливо, трохи більше, але в Відні, в Берліні, там, в Парижі, в... ну, немає такої, та, навіть, що, про що ми говоримо про столиці, невеличкі міста, в них немає бігбордів, в них, якщо вибирають там когось на виборах, ну, ставлять які тимчасові тумби, обклеюють, потім забирають їх. А в нас на, вибачте, там, на всю Володимирську там висить обличчя. Ну, одне, друге і так далі. Ще раз повторюсь, є форматні зони, в кожній форматній зоні є певні архетипи, навіть у цих рекламних конструкцій. Якщо є брати, беремо навіть там, нульову і першу форматну зону, там взагалі заборонене розміщення от даних білбордів. Ті невеличкі сітілайти, щоб це було не насичено оцією безпосередньою рекламою. Які плюси, от, наприклад, перше, це розроблена, впроваджена зараз концепція, йде масовий демонтаж оцих великих старих конструкцій. Друге, навіть зараз запровадили, спільно розробили з контактним центром 1551 програму автододзвону. Тобто це дозволяє нам боротися якраз з стихійно розміщеною рекламою, різними штендерами, розміщення оце на стовбах і все наклейка інше. Там. Наклейка там. Куплю ваш автомобіль. Куплю там. Автомобіль, ага. Продам волосся і все інше. Тобто інспектора визначають, в них встановлені спеціальні програми на телефонах, вони на місці перше, ну, воно все йде через запис, через 1551 роблять попереджувальні дзвінок, перевіряючи це дійсно. Якщо це дійсно підтверджується реклама, вони вводяться в базу, потім це спускається на аналітичний відділ. Аналітичний відділ повторно робить перевірку і тоді ставить на блокування номер. Тобто, за час от роботи вашої адміністрації ви можете сказати, ну, плюс-мінус цифру, наскільки ви почистили місто від... Ну, що стосується безпосередньо реклами, я не готовий, ну, цих зараз, конструкцій, цих от не готовий щитів. Зараз казати безпосередньо по конструкції, тому що в нас є профільне управління, управління реклами, яке відповідає. Ну, да. Я можу сказати більше точних цифрах. Там, за тимчасові споруди, за засоби пересувної торгівлі, це за що безпосередньо відповідаю. Ну, все одно ж воно мулює, окей, зараз я думаю, що це десь поруч можна поставити. У вас, як європейський вибір, оці утборди не смущають там ніяк вони? Ви знаєте... Ні, просто цікаво дізнати. Може, Європа, це я так щось там розказую. Європа – це культура. Вона сотні років йшла до того, що вона сьогодні має. А Україна – це те, що ми сьогодні бачимо. Так? Це наслідок такий посттоталітарного режиму. Тобто у нас такий перехідний період, коли ми не можемо його перескочити і одразу бути в Європі. Тобто ми повинні це все пережити. Розумієте? Ці білборди, тобто хай хтось, ну, хтось повинен же заробляти, але, на цій конструкції, але, яка що стоїть, ми, що, наприклад, ми робимо для того, щоб зацікавити киян в тому, щоб вони, значить, ну, ставилися до цього досить таки прискіпливіше. Да? Знову ж таки, повторюся, да, будинки, у них теж є свої рекламні площі. Зараз дуже добре. Чому? Тому що в місті існує єдина платформа, на якій можна, ну, дізнатися, де можна повішати рекламу, або, наприклад... А якщо я прокидаюся вранці, в мене на клумбі перед моїм будинком стоїть величезне обличчя, таке враження, що він на мене дивиться, один з магнатів, який там телевізійних зараз там кудись балотується. А я можу пожалітися, сказати, що мене, ну, я якби... Дивіться, сьогодні, сьогодні рішення... Людина може сказати, що їй цей борт заважає? Може. Сьогодні рішення про те, де, що, чого стоїть, воно приймається тільки відповідальними посадовими особами місцевого середування. Да? А по ідеї воно повинно прийматися колегіально, в тому числі і з активістами тієї території, із управляючими будинків, із головами управлінь. Тобто управлінь. Гіпотетично з моїм головою ОСББ поговорили про це? Ну, гіпотетично. Точно. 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 І розтяжка між будинками, для того, щоб крутити болта, на нього крючок, а на нього повішати розтяжку, треба спитати у голови цього будинку. А, бачите, як відкривається? Більше того, кияни як можуть бути зацікавлені? Як? Вони повинні спитати у кожного, значить, білборда і у кожного, чи щось заходить в будинок, якщо він стоїть на будинковій території, розумієте? Тобто, коли кияни будуть знати, що вони мають, наприклад, будинки, зиск, значить, з цієї тобто, реклами,
підійти до голови ОСББ і спитати, скільки ми там отримали гіпотетично більше за цей того, болт в будинок? Більше того, значить, договори, значить, за користування спільним майном затверджуються на зборах співвласників будинку. Тобто ми повинні просто прийти до цієї культури, коли кожний рекламний постер, який висить в ліфті, на поштовій скринці, на під'їзді і на розтяжці будинку, гроші будуть йти в будинок. І тоді кияни... А ви проводите вебінари? Я серйозно кажу, це треба розказувати. Коли сьогодні люди дзвонять і кажуть про те, що нам не вистачає законодавства, про які вебінари, про рекламу будемо говорити. Це не тільки їм. У нас питаннях не вистачає законодавства, хоча воно вже давно працює. Чомусь не знають, що воно є, давайте нове приймати. Повністю вистачає для того, щоб регулювати це питання. Не вистачає внутрішньої культури для того, щоб забезпечити... ці процеси. Я би задоволенням дивився, якщо б ви робили такі вебінари. І свого голову ОСББ попросив би дивитися. Без питань. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, слухаємо вас уважно. Алло. Алло. Да, будь ласка. Алло, ви зі мною розмовляєте, да? Я тільки з вами, більше не з ким. Алло. Ми вас чуємо. Так погано чути? Говоріть. Фантастично, ми вас чуємо, я пані. Я хотіла задати питання. Так. О, я живу по проспекту Побєди, 18. Окей. У нас... зняли счетчик на отоплення вже 3 місяці назад. І ми не можемо добитися, де його забрати обратно. Найшли счетчик, тепер до счетчика нема гайок. А нам считають отоплення і написано, що в нас є счетчик. Куди ми не дзвонимо? Зрозуміло, давайте не гаяти часу. Зрозуміло питання, вже є відповідь пана Олега. Шановні мої друзі і колеги, да, по будинкам, ще раз вам повторюю. Все, що знаходиться в будинку, і земля під будинком, і навколо будинку – це спільне майно співвласників. Ніхто, окрім уповноваженої вами особи, не може зняти ніякі болти з вашого лічильника. Більше того, ви приймаєте рішення щодо цього лічильника, коли його повіряти, як повіряти, хто до вас приходить. Так хтось зняв, вона ж говорить, що хтось зняв, невідомо. Тобто, ще так, раз вам, поліцію визвати? Ви знаєте, всі ці питання регулюються дуже просто і чітко в будинку, якщо створено... сучасний орган. А якщо в них немає такого? Значить, я закликаю вас або створити ОСББ, або провести збори співвласників. А лічильник де їм забрати зараз, поки вони будуть? В експлуатуючій організації, що за все, це або ЖЕК. Зверніться саме до ЖЕКу, а в принципі дослухайтесь до того, що говорить пан Олег. В принципі, треба переходити, напевно, на якісь нові форми. Але до ЖЕКу треба в них, а болти віддадуть чи ні? Сьогодні... Це ж болти входять в те, що люди оплачують? Настає час, коли жодного відношення, без рішення співвласників, будь-який ЖЕК не буде мати. Сьогодні питання, коли... термін балансоутримання, він відходить у небуття. Такого питання взагалі не буде. Все це майно належить вам, ви за нього відповідальні, ви повинні прийняти всі ці рішення і займатися своїм будинком. Дякуємо вам. Я думаю, що вичерпна відповідь на цей момент. Я хотів би далі піти з бордами, розібралися, мафи. Знову ж таки, цих конструкцій в нас, тільки в нас. Коротко меседжі. Перше, так. Наприклад, 2013 рік, майже 20 тисяч тимчасових споруд. Так. Із них місто Київ платить приблизно 1000. Тобто практично 19 тисяч, не цілих, 19 тисяч тимчасових споруд, які знаходяться в Києві. Розташовані в різні... Зекономив, значить заробив. Контролю нема. От вони і є. На бляхах контролю не були. Значить, будь ласка, вони є. Це ж ринок. Людина шукає, риба де глибше, людина де ліпше. Розміщення хаотичні. Я вже не кажу про стан цих тимчасових споруд, які вони несуть загрози і все-все-все інше. В 2013 році було прийнято рішення безпосередньо навести порядок у даній сфері. Зрозуміло, адміністрація зрозуміла, що масово зразу всі тимчасові споруди не демонтують, бо це фізично досить важко зробити. Було прийнято рішення розробити комплексну схему на розміщення цих тимчасових споруд для того, щоб їх упорядкувати. Бо в деякій мірі вони і потрібні, наприклад, щоб це було більш наближено до будинку. Ремонт і взуття, запропонувати легалізуватися. Абсолютно вірно. Так. Тобто розроблена комплексна схема, яка передбачає розміщення цих тимчасових споруд, але вона не повинна нести ніяких перешкод ні для мешканців безпосередньо будинків, ні для жителів. Мешканців теж питають гіпотетично. Є баланс утримувач території, він обов'язково погоджує розміщення, бо він підписується в паспорті. Або ОСББ, або хто тут? Абсолютно вірно. Керівники мають. І було надано підприємцям можливість, був зроблений знімок ортофотоплану, зафіксовані всі тимчасові споруди. Всім підприємцям була дана
дана можливість до моменту проведення конкурсу відмітити на цьому знімку свої тимчасові споруди, заключити договори про сплату пайової участі і до моменту конкурсу здійснювати свою підприємницьку діяльність. Із 20 тисяч приблизно 7 тисяч споруд зробили це, заключили договори, сплачують пайову участь. І були окремі рішення Київради, яких було зафіксовано, що до моменту конкурсу такі тимчасові споруди не демонтувати. Розроблена ця комплексна схема, зараз проводяться конкурси, всі інші тимчасові споруди демонтують. А вони будуть уніфіковані якось? Абсолютно вір. Бо, знову ж таки, якщо ми говоримо про маленькі споруди, ви розумієте, що я маю на увазі. Вони там, вони або прив'язані до місця, або прив'язані до району, або прив'язані до якогось настрою. Наголошую, є розроблена комплексна схема, є також розроблений архетип, який розроблений спільно з громадськістю, спільно з спеціалістами, спільно безпосередньо з адміністрацією. І затверджені ці архетипи рішенням Київської міської ради. Тобто всі споруди будуть одного архетипу, вони будуть тільки відрізнятися зверху кольором ленти, відповідно функціоналу. Бренд там, функціонал. Функціоналу. Тобто, що це газети. І на базарах так само буде? Ні, базари це там трошки. Що стосується ринків, то в них є договір оренди земельної ділянки, вони розробляють комплексну схему розміщення цих споруд. І вони самі контролюють їх. І вони контролюють їхнє розміщення. І хочу ще наголосити, що, до речі, місто Київ – це єдине місто, яке на всій території, там, беремо безпосередньо України, яке публічно показало весь список законних тимчасових споруд. Тобто у нас є розроблений містобудівний кадастр. Будь-який, хто з киян може там зайти в містобудівний кадастр і подивитися, це законна тимчасова споруда чи незаконна тимчасова споруда. І також весь перелік незаконних тимчасових споруд, які висловлені безпосередньо на сайті Департаменту міського благоустрою в розділі комунального підприємства. Тобто це висвітлення і що? Це закликає те, що коли в нас бувають такі багато випадків, що недобросовісні там підприємці поставили незаконну тимчасову споруду, здали його добросовісному підприємцю, який орендує дану тимчасову споруду, завозить свій товар туди. А документи, що нічого не дивиться, коли от іменно, для того, щоб він міг перевірити, щоб його не вводили в оману і не прикривали це договорами. І зараз з 2013-го демонтовано майже 12 тисяч тимчасових споруд. Пару акцій було такі яскраві, я маю на увазі в засобу масової інформації висвітлювали. На даний момент у нас ще приблизно 1700 незаконних тимчасових споруд. У нас вже почалось проводити конкурси, вже закінчений конкурс в Печерському, Солом'янському, зараз закінчується в Дарницькому районі, потім в Шевченківському районі. Ми плануємо максимум там до літа закінчити всі конкурси, да, в цьому році. Всі тимчасові споруди поміняють на єдиний архетип, які будуть мати естетичний вигляд. Всі незаконні тимчасові споруди будуть демонтовані і взагалі будуть поставлені. Пане Тарасе, зараз про конкурс. У нас важлива частина, але мало часу, але я все одно вас це запитаю. Але телефонний дзвінок є на цей момент. Добрий вечір. Слухаємо вас уважно. Алло. Добрий вечір. Добрий. У мене теж вопрос по поводу счетчика на отопление. У нас дом 4 подъезда, 9-этажный дом. Раньше считали по счетчику отопления. Потом почему-то получилось, что этот счетчик не на наши подъезды, а на первых два. А третий, четвертый оказывается без счетчика. Мы уже описали добиваться, чтобы нам поставили счетчики. Сказали, вы должны, письменный ответ был за свой счет, в общем-то. И депутату, и в райадминистрацию писали, и центр коммунального сервиса. Везде отписки мы должны ставить сами, жильцы должны ставить себе счетчик. Правильно ли это, они так утверждают? Дивіться, про що говорить закон? Закон говорить про те, що ви ж з вагами в магазин не йдете, так само і тут. Лічильник повинен ставити той, хто хоче вам надати це тепло або вода, або що там ще. Тому єдине, що якщо це загальнобудинковий лічильник, то потрібно прийняти рішення, як ви з ними будете займатися. Для того, щоб його прийняти, треба створити або СББ, або орган самоорганізації будинку шляхом зборі співвласників. Зрозуміло, пане Олеже. Я нагадаю нашим глядачам, що хто приєднується до нашого ефіру, якраз про лічильники, про тепло, про газ, про все в нас була попередня частина, там сиділи спеціалісти, професіонали, якби більш, можливо, конкретно могли би порадити. Справа в тому, що в цій частині ми трошки про інакше говоримо, але добре, що пан Олег, він практик, який якраз займається подібними питаннями, то будемо вважати, що нам поталанило, пане Олеже, що ви тут. Спасибі вам. Я коротко. От, да. Не так багато часу, але про приємне на завершення. Я знаю, що ви запровадили конкурс між районами і територіями для того, щоб визначати, хто там плюс-мінус рухається в нормальному напрямку, аби людям було комфортно. Що це за конкурс в двох словах? І головне, за що будемо боротися?
Ну, перш за все, ми нашим Дніпровським районом. Хочу сказати, що дійсно зараз запроваджується конкурс з благоустрою. Він буде починатися приблизно у березні місяці і буде тривати як до 27 квітня, тобто до Пасхи, щоб ми встигли провести цей конкурс. І які основні меседжі? Будуть розроблені, вже є розроблені критерії, зараз вони затверджуються розпорядженням Київського міського голови, де будуть якраз оцінювання безпосередньо районних державних адміністрацій. Тобто всі райони будуть між собою конкурувати. Основні меседжі – це чистота, це утримання територій, утримання зелених насаджень і все інше. Також в нас буде проведений конкурс між юридичними особами. Номінації – кращий двір, кращий будинок, краще комунальне підприємство. Тому ми всіх запрошуємо максимально залучитися. Ну, безпосередньо районні державні адміністрації, вони будуть проводити інформаційну політику. Себто є там умови, да, якась от виписано критерії, за якими будуть? Є критерії, є умови, вони будуть оцінюватися, будуть і дорогоцінні подарунки, ми будемо максимально... Щоб була максимальна конкуренція. Ну, і щоб кожен із вас міг гордитися, що я живу у дворі, який виграв конкурс «Кращий двір міста Києва». Тобто, от ми в такому плані зараз плануємо... І тому квартплата знижена там на 20%. Можливо, це. От, як варіант. Багато різних тезисів буде от якраз в цьому напрямку. Варіант, тому да, максимально всі залучаються до цього це конкурсу. Це була би мотивація, щоб люди на тепло... Виграв – мінус 20% там, впродовж місяця там, призових. Ну, жарт жартом, вам би підійшов такий конкурс? Чудово, ми готові приймати участь. От, бачите. Я вам щиро дякую, панове, що ви знайшли можливість, вільний час. Ну, наскільки він вільний, я розумію, що все одно ви в режимі 24 години працюєте. Я нагадаю, що в цей момент в нашій студії, я дякую нашим гостям, був Тарас Панчій, перший заступник директора департаменту міського благоустрою і збереження природного середовища Київської міської державної адміністрації, а начальник управління, він же є, контролю за благоустроєм. І Олег Матійців, голова громадської ініціативи «Європейський вибір» Києва, голова Асоціації житлових будинків «Житлоінвест». А єдине, що ставлю собі в мінус, ми не поговорили про екологію, пане Тарасе, бо справді навколо всіх цих моментів, пов'язаних з бордами, з мафами, лісовими насадженнями і так далі, екологія, повітря, чистота, ну, туди би і вода, і все-все-все. Будемо вважати, що ми тут на нашій зустрічі не ставимо крапку, ставимо кому. Я думаю, що ми ще запросимо додатково мальованого Андрія Миколаївича, який відповідає безпосередньо за цей напрямок. Я безпосередньо долучусь до цієї розмови. Пан Андрія, і ми безпосередньо, от якраз от всю передачу присвятимо цьому питанню. Це важливий, тому що досить актуальне, абсолютно, бо питання. Є якісь речі, ну, зовнішні, це щоб око милувало, а є внутрішні, здоров'я людей, які безпосередньо в величезному варіанті залежать саме від якості роботи людей, які так чи інакше опікуються екологією. Це так само важливо, тому що важливо, чим ти дихаєш на першому поверсі там чи на 20-му. Це так воно і є. Шановні, в ефірі в цей момент програма «Київ Лайв». Мене звуть Василь Климчук. Я дякую всім, хто провів цей час разом з нами. Дуже важливо відзначити, що в нас час від часу з'являлося полі вікно і бачили там пожежні, працювали і запитували, що відбувається. Вже, вибачайте, не встигав вам розказувати про те, що в нас, ну не в нас, а тут неподалік на розі Хрещатика і Європейської площі пожежа. І тому, маючи можливість, оскільки це абсолютно по сусідству, але це те, чим займається телеканал «Київ». Ми завжди в курсі справи, ми завжди у прямому ефірі вам подаємо в інформаційному потоці те, що насправді сьогодні відбувається як в столиці України, так і в світі. А далі, користуючись нагодою, я хотів би сказати всім, що до завтрашнього ефіру після нас новини. І з задоволенням я Олексії Кіпкало передаю слово. Олекса, добрий вечір. Я знаю, що багато новин, багато роботи було, успіхів. Хотілося б, щоб новини були гарнішими, кращими, оптимістичними, але як є, так є. Будь ласка. Дякую, пане Василю. Ну, як є, так і є. Але ми справді дивимося і стежимо за найменшими і найважливішими подіями. Ми не робимо різниці. Отже, за мить розпочинаємо.